Завжди ми в ранковому шоу знайомимо вас з новими ініціативами в місті, з культурним життям Чернігова. Завжди ми вас тримаємо у курсі всіх новин. Ну і у Чернігові вперше відбудеться така ініціатива, як «Еко-маніфест» називається він. Усе починається з мене. І хто зазначу, до нас прийшов зазначу, і прийшов? Зазначу, що це театральна ініціатива. Театральна так, ініціатива – це для мене. Дініна улюблена тема. Тож саме про це ми будемо зараз говорити. А з ким? Дивіться далі. Олена Ростельна – художня керівниця та режисерка молодіжного драматичного театру «Аматеа», кандидатка філологічних наук. Стажувалася та працювала в театральних компаніях Ірландії, Швеції, Німеччини та Швейцарії. Любить собак, подорожі, казки та зелений колір. Також у нашій студії є ще одна гостя – пані Світлана Ліхтіна. Світлана Ліхтіна – це акторка балету та хореограф. Вона закінчила Ніжинське училище культури і мистецтв та Харківську академію культури. Працювала акторкою балету в Харківському театрі музичної комедії та Чернігівському облмуздрамтеатрі. Зараз вона працює тренеркою-хореографом ЮСШ «Чернігів». Також співпрацює з молодіжним драматичним театром «Аматеа» від 2012 року. Вона – хореограф-постановниця вистав «Флёр де Ві» та «Віяло на запоруку кохання». Авторка пластичного рішення «Еко-маніфесту» «Усе починається з тебе». Отже, вітаємо вас сьогодні в нашій студії. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Ну і одразу ж таке запитання, що це такий за «Еко-маніфест»? Звідки він взявся у Чернігові? Власне кажучи, «Еко-маніфест» – це частина дуже великого руху, всесвітнього руху, який було започатковано 2015 року в Сполучених Штатах Америки групою екоактивістів, письменників і драматургів. І в цілому цей рух називається Climate Change Theatre Action. От, до речі, ми почали говорити про те, що це театральна ініціатива, так, долучилися до неї драматурги з 5 країн. Що це за країни і хто ці драматурги, що це за п'єси, власне? Драматурги з 4 країн, якщо бути більш коректно, ми п'єс у нас 5, але драматургів 4. Це 2 драматурги із Сполучених Штатів, драматург із Канади, із Індії та з Іраку. Але у цілому у всій програмі Climate Change Theatre Action по всьому світі взяло участь 50 драматургів. Ну і мені цікаво, як взагалі таким театральним мистецтвом можна привернути увагу до наших кліматичних проблем? Ідея самого руху Climate Change Theatre Action – зробити не комерційну постановку, а зробити соціальну мистецьку акцію, в якій засобами культури, засобами літератури, засобами театру можна говорити про ті події, які зараз, ну, скажімо, є чи не найважливішими взагалі в історії, я скажу так, може, трішки глобально, людства, і які визначають життя кожного з нас. Тому в нашому варіанті це 5 постановок, зовсім різні за змістом, різні за звучанням, різні за настроєм, різні за темпоритмом, але в кожній з них зачіпається якась важлива проблема. Або це проблема забруднення води, або це вирубка лісів, або це знищення тваринного світу. Назвемо так, це нова така форма, і вона дуже експериментальна, тому ми і глядачів попереджаємо, і говоримо про те, що це експериментальна постановка, в якій ми поєднали кілька видів мистецтв, ми поєднали в ній драматичний складник. Світлана, завдяки Світлані з'явився таке пластичне рішення, і у нас є ще музика, яку написав наш колега і друг, норвезький композитор Свен Найгард, і анімаційне рішення, виставу супроводжує анімаційний ряд від Владислава Бойко. Пані Світлано, от ми почали вже говорити про пластичне рішення. От розкажіть, будь ласка, яким чином ви будете за допомогою пластики відтворювати все те, що ви хотіли передати цим проектом? Пластика, перша річ, вона допомагає підсилити ті ідеї, які були в самій п'єсі. І від того, як люди вистрояться в якісь рисунки, малюнки, чи як вони зроблять переходи, чи як вони виражать своє внутрішнє ставлення до того, що відбувається на сцені, це підсилює і текстову річ. Тобто я правильно розумію, що пластика – це повноцінний і конкретний такий буде елемент цієї вистави? Я вважаю, да. Я уточню, якщо можна, у виставі немає декорації. Актори виступають і акторами, і декораціями у виставі.
Я думаю, що варто зауважити, що це все відбудеться на другому поверсі художнього обласного художнього музею, але вхід буде зі сторони пласт-арту. Там на другому поверсі, власне, можна пройти і подивитися на все це. Але, власне, ці ініціативи, вона світова, і, наскільки я пам'ятаю, вона була започаткована в 2015 році. Чи відстежували ви те, як вона відбувалася в інших країнах, і взагалі, чи був якийсь результат? Так, я відстежувала, як вони відбувалися, тому що коли я дізналася про існування цієї ініціативи, це було пов'язано з певними подіями в моєму житті, з багатьма обставинами, які якось так теж називаються, склалися в одну таку гарну картину. Мені стало дуже цікаво, тому я подивилася, що було і як було. І я можу сказати, що з 2015 року таких ініціатив у світі стає все більше. Припустимо, в цьому році відбулося 250, вони й досі, до речі, відбуваються. Фінальний акорд 22 грудня, вони відбуваються, їх 250, найбільша кількість – це в Сполучених Штатах і в Канаді. Пані Олена, тоді запитання до вас. Що ви казали, що 5 п'єс поєднані в одну? Які це саме 5 п'єс і хто їх написав? Це 5 п'єс, значить, я вже говорила, що це драматурги 4 країн. Так, так. Ми обрали п'єсу «Керідат Свіч. Лист до океану». Це п'єса про своєрідну альтернативну історію людства, і «Керідат Свіч» є однією з засновниць цього руху. Далі, тобто це з проблемами океану пов'язана п'єса, з взагалі переосмисленням і розумінням того, що таке є історія людства, не тільки в контексті забруднення океану, але взагалі, що ми, як ми живемо і наскільки важливим є зв'язок з минулим, я б так сказала, бо у п'єсі акцентується оця така ланцюжковість поколінь. І історія, яку ми розповідаємо, вона розповідається в традиціях такого, знаєте, класичного сторітелінгу, коли ми збираємось біля вогнища і переповідаємо історії або казки. Як на мене, це те, чого зараз дуже-дуже бракує нам в пересічному житті. Це перша п'єса, так. Друга наша п'єса, вона найскладніша була в роботі для мене, як для перекладача, тому що я перекладала їх всі з дозволу авторів. Це п'єса канадської письменниці, акторки, за походженням вона з народності Оджибва. Це група племен, яке населяє Канаду і Сполучені Штати, Іоланта Бонел. Вона називається «Краплі», вона про забруднення води. Третя п'єса, вона така, мабуть, найпостмодерніша. Написав її драматург Хасан Абдурлазак, вона є інтерпретацією казки Шарля Перо «Червона шапочка», називається вона «Голосіння за вовком». Сюжет в ній розгортається зовсім не за класичним варіантом, але вона є, мабуть, такою найбільш іронічною з усіх. Але разом з тим, на жаль, і драматичною також, тому що ми говоримо про кліматичні зміни і те, як це впливає на екосистему планети. Четверта п'єса – це п'єса, написана професором Нью-Йоркського університету, вона називається, зараз, вибачте, вона називається «Стріли», так, дякую. Вона розповідає про життя в індійському селищі після того, як в ньому починається вирубка лісу, і життя мешканців, воно змінюється назавжди. І п'ята п'єса – це, власне, п'єса авторка її, вона кураторка наш вже такий дуже добрий помічник з Сполучених Штатів, вона є однією з авторок цієї ініціативи, вона і називається «Усе починається з мене». І, власне кажучи, вона, мабуть, є така феміністична, бо вона говорить про важливість жіночого голосу в громаді, про важливість жіночого голосу в суспільстві. І, як на мене, от кураторка проєкту, вона, ну, сама своїм прикладом, тим, що вона робить в Сполучених Штатах, в Канаді, вона доводить це кожен день. Ну, і, власне, завдяки вам ми зрозуміли, про що буде йтися, тобто трошки ви розкрили нам сюжет. Пані Світлано, а я пропоную вам розказати про те, як це все втілюється на сцені, тобто на імпровізованій сцені, якщо ми говоримо про художній музей. Розкажіть, будь ласка, скільки акторів задіяно і скільки персонажів буде? Скажімо, я буду розмовляти російською. В кожній п'єсі різне кількість персонажів, в деяких п'єсах взагалі їх немає персонажів. Тобто в океані ж у нас немає персонажів. В деяких п'єсах у нас персонажі безособові називаються. У нас кожен в п'єсі, кожен актор, 10 акторів, він грає, ну, 5 чи 6 чи 7 ролей. І, скажімо, кожна п'єса – це як маленький віддільний розказ, який
повествует об определенном событии. И между собой они связываются тем, что они просто внесут одну общую идею. И эта общая идея, она как бы перекликается, и это помогало соединять эти все пьесы. Так, ну і мені ще цікавить, кого ви хочете побачити на своїй виставі? Все-таки це молодь або вже більш старші люди, можливо, когось там з представників влади чи кого? Ну, оскільки всі місця на обидві вистави вже заброньовані, тому я наразі я знаю тільки кількісний склад. Я знаю, що є наші постійні глядачі, це люди різного віку. Я знаю, що буде дуже багато молодих людей, тому що на створення цієї ініціативи мене надихнули як викладача мої студенти, тому що з ними, вивчаючи тему в межах англійської мови «Захист довкілля», з'явилися дуже цікаві ідеї минулого року, які я частково спробувала втілити в свою роботу. Тому буде багато молодих людей. Я думаю, що це будуть представники різного віку. Припустимо, в останній частині «Усе починається з мене». Наш відеоряд, який ми готували завчасно, він навмисто включає образи жінок різного віку. І коли ми його створювали, ми запрошували представниць, ну, називаємо так, жінок близького до нас кругу, знайомих, друзів, родичів, батьків, наших учнів. І це будуть жінки різного віку, починаючи від зовсім молодих і закінчуючи вже літніми жінками. І їх обличчя можна буде побачити на відеопроєкції. І також я знаю, що вони будуть в залі, що дуже добре, мені здається. Дивіться, от вистава, вона покликана на те, аби люди подивилися її і зробили якісь певні висновки. А чи, можливо, ви уявляєте собі ту реакцію, яку ви хотіли побачити від ваших глядачів, тобто, щоб вони не лише подумали, але щось зробили? Як ви уявляєте цю реакцію і, можливо, як ви пропонуєте глядачам, які прийдуть на вашу виставу, дати вам цей фідбек? У нас є думки про це, ми сьогодні з командою остаточно завершимо, теж називається «Брейнсторм». Я хочу, поки не хочу розповідати про все, що буде завтра, але окрім вистави буде дещо іще, що буде включати певну інтеракцію з глядачем, але ідея дати для початку, оскільки це є перша ініціатива, це своєрідний, як на мене, такий маленький поштовх, дати подумати, чи дозволити подумати про те, наскільки я, ви, ми можемо трішки змінити наше життя, бо все починається з мене, все починається з кожного з нас, тих маленьких кроків, які ми робимо щоденне. Бо насправді бути, ну те, що зараз, як говорять, еко-френдлі, ну не обов'язково робити щось масштабне-масштабне. Можна почати з чогось банального, відмовитись від пластикових пакетів, ходити до магазину з еко-торбочкою, сортувати сміття, турбуватися про безпритульних тварин. Є безліч маленьких кроків, які ми можемо зробити. І як мені здається, коли ми говоримо про це, то це вже є те, що називається привертання уваги громадськості. Це вже те, що може стати більшим наступними кроками. Ну і ми, власне, вже маємо завершувати, але маю останнє таке невеличке питання. Пані Світлано, от у вас прем'єра 14 та 15 грудня. А чи плануєте ви потім повторити цю виставу? Тобто, чи вона буде лише два рази, або ви покажете іще? Скоріше питання до Олени. Суть в тому, що поки що, оскільки ми підписалися як учасники цієї всесвітньої ініціативи, за умовами проєкту ми повинні його завершити в грудні, але я знаю, що є дуже великий інтерес. Не всі глядачі, які б хотіли прийти на виставу, вони зможуть потрапити просто через обмеження простору. Тому я вже звернулася до нашої кураторки в Сполучених Штатах, до Шанталь Білодо, з проханням продовжити нам термін показу цієї вистави. Зараз я чекаю на її відповідь, на її лист. Якщо вона дозволить це зробити, то, відповідно, я сподіваюся, що ми зможемо повторити цю виставу, бо до неї є вже інтерес не тільки в Чернігові, але й в інших містах України. Ну, а поки все ж таки екоманіфест чекає на всіх бажаючих 14 та 15 грудня на другому поверсі Чернігівського обласного художнього музею.